За минулий рік музей відвідало понад 16 тисяч людей, я думаю, що це рекорд України щодо відвідування музейної експозиції. Музей було відкрито рік тому. Музей – єдиний в світі музей української домашньої ікони, в якому сьогодні понад 5 тисяч експонатів. Всі експонати були трупані на барахолках, тобто були викинуті з домівок. І сьогодні вони відкриті для будь-якого бажаючого, який може приїхати в музей і відвідати, подивитися експозицію. І, власне, з спілкою ділових жінок Чернігівщини ми зустрілися саме там, в музеї, коли вони приїхали цілим автобусом для того, щоб відвідати експозицію. Чи надіюся, що ви там хочете відтворити життя середньовічне, батьківне, там Чернігова, Варисі, Брукацьке, наскільки ви його відсоток там відтворили, скажіть так, якщо можна так порахувати? Знаєте, я би хотіла, щоб замок дивився не тільки в минуле. Те, що ми відреставрували стіни, наповнили його експозицію, але тепер він має жити в майбутнє і має жити в майбутнє саме для того, щоб ми змінювалися, змінювалася наша держава. І я мрію, те, що там не тільки буде відтворено життя, і кухня, і умови, і парк того, як воно було в 17 столітті, а буде міжнародний історико-культурний мистецький центр, в який будуть приїздити іноземні гості з Європи, з Сполучених Штатів, і так воно вже є, для того, щоб там проходили міжнародні конференції, семінари, майстер-класи. Сьогодні у нас є там не тільки під'єднання, є спеціальні обрядова зала, де розписуються молодята, є зала для проведення конференцій, майстер-класів, є трапезна, є гостьові кімнати. Тобто це буде мистецький, історичний, культурний комплекс, який буде об'єднувати людей. І, власне, як частина місії цього комплексу – повертати нам історичну пам'ять. Тому що багато помилок ми б сьогодні не зробили, якби ця історична пам'ять не була знищена в нас, в наших дітях і навіть в наших батьках. А скажіть, будь ласка, це все ви власним коштом робите? Тобто вам ні держава, ні якісь там спонсори не надають допомогу? Я щаслива, в нашій державі я щаслива, якщо держава мені не заважає. Тобто, якщо не заважає, то, власне, не в коштах справа сьогодні. От, якщо ви до мене спитали, скільки коштувало відродити, відновити папірню 17 століття, важко уявити. Це настільки маленькі кошти, тому що 5 років пішло на те, щоб знайти старовинні креслення. Знайти креслення, відновити, знайти гравюри, на яких будуть забудовані колоди. Видобуде той прес, який потрібно. Насправді, так само, як в нашій державі сьогодні, не є економічна, є криза професіональна. І те, чого сьогодні бракує найбільше, бракує професіоналів. І насправді ті кошти, які є в бюджеті, навіть, наприклад, на систему охорони здоров'я, які виділяються, їх абсолютно би вистачило для того, щоб покрити потреби людей, якби вони правильно використовувалися. Сьогодні у нас немає професіоналів, мало стратегів, які бачать майбутнє, які бачать не сьогоднішній день і власну кишеню, а бачать завтра, післязавтра на державному, на системному рівні. Так от бачення системне, воно дозволяє економити кошти, а не їх використовувати. У нас внаслідок маніпулювання політиками нашої свідомості у нас збудувалася абсолютно неправильна світосприйняття на сьогоднішній день. До речі, якщо говорити про сферу охорони здоров'я, то ви, напевно, як ніхто, можете сказати, що насправді відбувається в цій сфері. Ми якось під час виборів порахували, скільки коштів виділяється з міського, з обласного бюджетів на наші лікарні, то це сотні мільйонів гривень. А вони постійно жаліють на те, що коштів бракує. Так, і питання, чому вони не працюють. Угу. І вони насправді не працюють, і працювати в цій системі вони не будуть. Тому що система абсолютно безнадійно хвора. І шляхів зміни цієї системи сьогодні я не бачу. Тому що руйнувати її не можна. Якщо ми говоримо про систему, це система лікарень, це лікарі, це система ментальності.
І якщо її зруйнувати сьогодні, буде тільки гірше, тому що лікарі не зможуть адаптуватися до нової системи. А от паралельно потрібно вибудовувати нову систему, яка дозволить людям, які живуть в іншому вимірі, в іншому просторі, які не зацікавлені, наприклад, місяць, чи два, чи три, чи п'ять лежати в лікарні, які хочуть бути здоровими, які хочуть працювати, дати цим людям можливість бути здоровими, працювати, отримувати сучасну медичну допомогу. І я, власне, оцей рік, який пройшов, для нас був з точки, для мене з точки зору медичної, одним з таких кардинальних кроків. Ми створили і вже запустили в пілотному проєкті нову систему дистанційної діагностики, причому зараз вона буде працювати на дистанційну діагностику і раннє виявлення меланоми раку шкіри, родимок, які перероджуються. Це те, на чому спеціалізується інститут. В майбутньому ця система як модель може бути використана для ранньої діагностики будь-якої хвороби. Це інфаркт, це інсульт, це цукровий діабет. Є формула, яка дозволяє робити висококваліфіковану допомогу доступною людям. Це найважливіше було. Тобто сьогодні, в наступному році, для того, щоб отримати висококваліфіковану консультацію фахівців нашого інституту або там, професора Богомолець, людям з Луганська, з Кіровограда, з Чернігівщини не буде потреби їхати до Києва. І мова не йде зараз про телемедицину, про яку ми багато чуємо. Мова йде про трошки інший намір, про вимір, про скайп-технології, про дистанційну діагностику, яка не потребує величезних державних інвестицій. Можливо, трошки складно, але телемедицина – це створення телецентрів, які коштують мільйони грошей, якщо не мільярди, які не дозволяють економити час. А найважливіше сьогодні – це потенціал лікарський. І в нас сьогодні працює освітницька програма, де ми готуємо лікарів, де лікарі зможуть з бази даних брати інформацію щодо пацієнта, консультувати, відправляти, діагностувати і відправляти її назад. І це єдиний шлях, яким чином Україна може подолати цей бар'єр, я думаю, що 60-літній, який відділяє нас вже від країн Європи. Це те, наскільки ми вже запізнились. І мова не йде про те, що у нас бракує обладнання, у нас бракує системного мислення, як це використовувати во благо людей. І те, що ви кажете, що сьогодні, якщо взяти кількість грошей, які беруться, будь-який напрямок візьміть. Наприклад, подолання туберкульозу. Я буквально нещодавно була разом на прес-конференції з фондом Рената Ахметова, який неймовірні гроші витрачає насправді на боротьбу з туберкульозом. Питання. Захворюваність зростає, смертність зростає, кількість полірезистентних форм, які не лікуються, також зростає. При цьому використовуються приватні кошти, фондові кошти, державні кошти. Питання, чому вони всі не працюють? Чи потрібно нам збільшувати кількість коштів, які не працюють? Аж ніяк ні, тому що вони використовуються неправильно. Тому що на сьогоднішній день, наприклад, деяким пацієнтам зручніше бути хворими на туберкульоз, особливо ті, які знаходяться в пенітенціарній системі. Якщо вони хворі на туберкульоз, вони виходять, до них зовсім інакше відносення у нас іде. Сьогодні немає стимулу в українській державі бути здоровим. Сьогодні і люди знаходяться в стані депресії, і в стані агресії, тому що вони не бачать майбутнього. Молодь не бачить тут свого майбутнього, вона не може себе реалізувати. Тому нарікати на когось, абсолютно я ні на кого не нарікаю, я вважаю, що ми сьогодні варті того, що ми маємо, оце те, що ми собі заробили. Хочемо щось інше, маємо заробити щось інше і щось змінити. Головне не опускати руки і єднатися, як я вже сказала, і рухатись вперед. І те, що потрібно в медицині зробити, я абсолютно чітко розумію. Мене на радіо тільки що питали, чому я не йду в Верховну Раду. Я кажу, що я вважаю, що зараз я тут можу більше користі зробити, тому що там мій час зараз буде витрачатися на боротьбу. Абсолютно безглузду, безпідставну. До тих пір, поки система охорони здоров'я не буде, умовно, так як церква відділена від держави, від політичних дрязг, від портфелів, від мандатів, вона не буде працювати, вона буде залежною. Тому що, якщо ти йдеш, ти мусиш збудувати, працювати і чітко ставити яку мету. Якщо ви візьмете і спитаєте, чому реформи охорони здоров'я не працюють? Тому що, якщо ви будь-хто відкриєте текст за останні 5 років будь-якої реформи і прочитаєте, яка мета реформи, ви побачите слово. Мета
реформи, мета. Реформи – це реформа. То чого ми очікуємо? Якщо в кінці буде стояти мета зменшити смертність від туберкульозу, від інфаркту, від інсульту, можна буде спитати, а хто за це відповідальний? Поки що такого немає, відповідальних немає. Яка на задумку жінки в нашій країні зараз, коли її фактично сунемо від влади по всіх гілках, її в парламенті там їх мало, і в Кабміні їх нема майже. І що може ділова, розумна жінка, як врятувати суспільство, як врятувати на вас думку, родину, своїх дітей від цього всього, що на нас насувається, що ми вже маємо? Я тут з вами, мабуть, не погоджуся, тому що я абсолютно впевнена, що насправді в цій країні жінки тримають владу. Тобто в якому місці і за що вони його тримають, це інше питання, і що вони роблять, що вони хочуть. Але щодо жінок, насправді я вважаю, що це в нашій державі є два найбільших скарба. Це жінки і чорнозем. І на сьогоднішній день насправді українські жінки найкращі, найвродливіші, найрозумніші, найтерпеливіші в світі. І сьогодні вони тягнуть на своїх плечах те, що не може витягнути ні один чоловік. І ніяка гендерна політика, я вважаю, що сьогодні в час професіоналів вже давно ніхто не підбирає на роботу хлопчика чи дівчинку. Сьогодні підбирають на роботу професіонала. І в мене багато створено, тобто, робочих місць. 80% людей, які зі мною працюють, що в медичній галузі, що в історико-культурному центрі, це жінки. І на керівних посадах знаходяться жінки. І я вважаю, що ні діти, ні родини, вони не обмежують бажання жінки реалізовуватися, працювати і нарікати на те, що там у нас борода не росте, чи ще щось не росте, і за того нас на роботу не беруть. Абсолютно з цим не погоджується. Все, чого жінка хоче, вона може досягнути. Головне не нарікати. Щодо того, що нам потрібно змінити, насправді треба змінити ставлення до себе, самоповагу, і не опускати руки, а єднатися, рухати вперед, і ми зможемо значно більше, ніж сьогодні ми маємо. Я якраз зустрічалась з головою ваших профспілок і розповідала про свою зустріч з головою профспілок лікарів Арабського півострову, профспілки лікарські. І говорили знов-таки про законотворення, про як в державі що працює. Він каже, у нас міністр не має права підпису ніякого документу без узгодження з головою профспілок. Я кажу, а що, як це так? Він каже, як це? Міністр – це наймана нами посада, тому що ми йому сплачуємо зарплату. Всі міністри в державі – це наші найманці. Тому що з наших податків вони живуть, з наших податків утримується міністерство. І я не маю в цьому ніякого збочення, це справді так. Сьогодні український народ утримує всі міністерства, Кабмін, депутатів Верховної Ради. Звідки вони зарплату отримують? З ваших податків, які ви сплачуєте. І у них є чітке розуміння, якщо ми сплачуємо зарплату, він має працювати для того, щоб нам було зручно працювати. Для того, щоб ми могли заробляти гроші. І, власне, міністр, якщо це не узгоджено з профспілками, ні один документ не буде підписаний, і ні один документ не буде прилаштований, не вийде в життя. Тому що він йде проти народу, проти тих людей, які насправді працюють і наповнюють казну. І оце є нормальне, правильне, адекватне відношення. Чому ми дозволяємо, щоб було інакше? Чомусь дозволяємо. Я можу і це пояснити вам. Я думаю, що в це нема сенсу зараз вдаватися в подробиці. Ми маємо сьогодні те, що ми дозволяємо, щоб з нами робили. Скажіть, будь ласка, зараз всі обговорюють питання заборони палінь, в ресторанах і кафе. Зрештою, курці заявляють про те, що їх начебто дискредитують. От до чого, зрештою, як ви, от, як фахівець, вважаєте, до чого це призведе? Призведе це дійсно до того, що стане там менше палити, більш здоровими нація буде? Чи це все просто-напросто фікція і закон просто нульовий? Закони і заборони, вони насправді працюють.
Якщо візьмемо, я в таких питаннях не люблю якісь суб'єктивні речі висловлювати, але є об'єктивна статистика. Хоч я в, коли це було, 80-ті роки, коли був прийнятий закон про заборону алкоголя, ви тоді ще вас не було, я була, да, я була на курсі єдиною людиною, яка не підписала заяву вступу в общество трезвості. Не підписала з ідеологічних міркувань, тому що я нічого не пила, пити не збиралась. Тому що я вважаю, що жінки мають берегти генофонд для держави, це наша відповідальність. І рубля не дала, сказала, що не дам, мене забрали комсомольський квиток. На той час це було дуже жорстко. Але знов таки, якщо говорити про той закон і статистику, це були 2 роки, коли цей закон працював, було значно зменшення смертності від серцево-судинних хвороб. Воно було. Безперечно, під спили, під повирубали виноградники, багато було негативу. Але з точки зору вживання, воно зменшило кількість вживання. З точки зору тютюнопаління. Мене питають, чи я палю, я кажу, ні, я кашлюю. Тому що, якщо ви... Давайте подивимось на чинники. Чому люди палять? Чоловіки і жінки. Є загальний стан зараз в державі тотальної депресії. От є нормальний стан людей, які бачать майбутнє, які в щось вірять, які мають бажання, мають можливість самореалізації. І є певний нуль, да, який, а є мінус. Коли є депресія, і от у нас сьогодні загальний стан державний, ми всі в мінусі. Ми знаходимося в стані хронічної депресії, яку ми вважаємо вже нульовою відміткою. І оця хронічна депресія і агресія, вона призводить до того, що люди намагаються знайти якийсь вихід, якусь маленьку насолоду. Хтось в горілці, хтось в тютюні, хтось в інших якихось штучних радощах. І безперечно, можна йти стимулюванням, можна йти заохоченням, можна іти іншим шляхом, введенням там спортивних всяких мероприємств, культурних, де буде круто і модно, не їздити на крутої пачки тачки з крутими цигарками, да, а бути здоровим, не палити і не пити. Це можна також ввести в культ. Так само, але повертаємось до цього закону. Безперечно, він дасть результат, тому що палити будуть менше, тому що не буде створено умов. Якщо ж говорити про ментальний стан, то навряд чи він зменшить кількість скурених цигарок. Вони будуть куритися в іншому місці, в іншому стані. Тому що діяти потрібно комплексно. Не тільки забороною, потрібно щось дати в обмін, замін людям. Наповнити їх життя якимсь сенсом, якимсь зацікавленням. Щоб вам не хотілося піти викурити цигарку, а щоб ви хотіли в цей час зробити щось інше. І це інше має з'явитись в вашому житті. А можна запитання уточнююче? Чи не є це замкненим колом? Коли людина ну, в такому стані знаходиться в депресії, то вона якраз цей стан викликаний тим алкоголізмом. Що таке алкоголізм? Коли людина має себе стимулювати, тоді їй комфортно там якось. Як тільки цей стимулятор прибратися, значить. Сформулюйте чіткіше ваше запитання, не можу зрозуміти. Ну, я не маю, це замкнене коло. Тобто, якщо його розірвати за допомогою цього закону, то зникне і причина цієї замкненості. Я не думаю, що причина в просто в горілці і в тютюні. Причина в нас. Вас ніхто не змушує ні пити, ні курити. Кожен робить свій вибір. І вибір не в тому, що для одного пляшка він її купить, а другий пройде повз цю пляшку. Один чоловік поїде на заробітки і привезе гроші додому, а другий чоловік поїде на заробітки, гроші проп'є і ще й там і залишиться, і в родину не повернеться. Це наш вибір, і ми цей вибір робимо кожного дня.
Я думаю, колега питав, що якщо останні радості людей забрати, тютюни, горілку, то їм ще гірше стане, так? Ти це мав на увазі? Ще більше депресії? Насправді все полягає в природі самого алкоголізму. Це, людині потрібно знаходитися в стані комфорту, яка вона сама собі нібито ілюзорно створює за допомогою штучного стимулятора. Якщо його прибирати, значить радість виникає в повсякденному житті, і воно, якби, формується ця радість поза контекстом алкогольного. Колеги, я перепрошую, але у пані Ольги дуже мало часу, 10 хвилин у нас для запитань відповідей. Якщо у вас є такі запитання, будь ласка, встигніть їх задати. Ваше побажання до нового року хотілося почути. До нового року побажання, щоб він все ж таки прийшов. А ви вірите в кінці? Ні, я впевнена, що він прийде. Незалежно від нашого бажання, мене нещодавно питали якраз, що я думаю про закон про туберкульоз. Я казала, що закон для туберкульоза насправді нічого не вартий, нічого не важить, тому що мікобактерія туберкульоза живе по своїх законах і абсолютно байдуже, які закони ми приймаємо. Тому, безперечно, наступний рік прийде, він буде нелегкий, а хто обіцяв нам легкого життя, насправді труднощі загартовують. І я хочу побажати всім в наступному році віри у власні сили, гармонії, любові, радості і розуміння того, що насправді ми можемо, якщо ми об'єднаємось, змінити ситуацію і зробити таку державу, в якій нам хотілося б жити. Пані Олю, скажіть, будь ласка, як ви себе розмежовуєте? Лікар, співачка, мати, поетеса? Що для вас найважливіше? Як ви ці пріоритети? Вони у вас борються? Я себе ніяк не розмежовую, я живу в повній злагоді. Сама з собою, в мене ніхто не свариться, права рука з лівою, ліва з правою. І насправді для мене, я дуже люблю творити. І насправді, коли ти твориш, за що би ти не брався, ти отримуєш задоволення від процесу творення. І для мене з 3 років... Оскільки я себе пам'ятаю, в мене було чітке усвідомлення, що я прийшла в цей світ лікувати людей. І стільки, скільки я себе пам'ятаю. І воно є зараз, і зараз воно, наприклад, змінилося, воно вийшло в інший вимір. Мені вже не цікаво просто лікувати одну людину. Мені цікаво змінити явище. І я розумію, що я можу вилікувати 10, 20, 30 пацієнтів з раком шкіри. Але я хочу зробити так, щоб люди в Україні не хворіли. І я розумію, як це зробити. І насправді, на прикладі мого прадіда, його ім'я, я думаю, що всім відомо, Олександр Олександрович Богомолець, з Чернігівської гілки, роду богомольців, він був народжений в Лук'янівській тюрмі. Тому що його мати була одним з керівників Південно-Російського робітничого союзу народовольців. І за свої народницькі погляди вона була приговорена до вищої міри, до страти. Після народження сина вона відмовилась від своїх ідей і пішла в кандалах на кару по етапу. І, власне, мій прадід вперше побачив свою мати, коли йому було 9 років. Разом з батьком вони добиралися в Сибір, і там він заразився від неї на туберкульоз. І незважаючи на те, що був президентом Академії наук, на жаль, з цього життя пішов зарано саме внаслідок туберкульозу, яким він хворів в дитинстві. Але чому хочу про нього сказати? Знаю, що він був президентом Академії наук, що створив Академію наук України, заснував і напрямок імунології, геронтології, патофізіології. Але під час війни, ще в 37-му році, він був першою людиною в світі, який винайшов принцип консервації крові. Вся донорська служба світу до цього принципу існувала тільки на прямому переливанні. Тобто людина втратила кров, її напряму від донора перелили. І коли в 37-му році мій прадід в Париж привіз першу банку
консервованої крові, ніхто не міг повірити, що цю кров можна використовувати. І саме внаслідок принципу збереження, консервації, переливання крові під час Великої Вітчизняної війни було збережено життя мільйонів людей. Ви знаєте, скільки на передовій знаходився солдат або офіцер, якщо на першій лінії? Скільки, як ви думаєте? Середній час перебування? 7 днів. Через 7 днів його або ранили, або вбивали. І найголовніша причина смерті – це була крововтрата. Так от одна людина змогла змінити весь світ. Сьогодні всі країни користуються принципом, який придумала одна людина. Тому я вважаю, що насправді, можливо, один в полі не воїн, але якщо він сіяч, то він може засіяти це поле і його ростки зійдуть. Тому хочу на цьому прикладі сказати, що насправді одна людина може дуже багато. І якщо підходити до цього правильно, і якщо рухатись вперед, то я абсолютно впевнена, що якщо таких людей в кожній галузі трошки буде, то і життя наше зміниться. Ми його змінимо. Само воно не зміниться. Можна ще одне питання, як респондент до Каліфорнії, так трошки політичне. Ви були колись близькі до Віктора Ющенка, після його отруєння, ви там лікувалися, таке було. Зараз, наче, справу його отруєння закрили. Як ви вважаєте, це правильно чи ні? Чи дійсно нема про що говорити сьогодні? Я можу коментувати тільки те, що стосується безпосередньо моїх обов'язків. Формулювання була близька, я переформулюю інакше. Я була особистим лікарем президента України і виконувала цілодобово свої обов'язки. Я вважаю, що виконувала добре, тому що ми можемо побачити результат. Тому все, що стосується того, що було до того чи після того, я не вправі коментувати і, власне, не я приймаю якісь рішення. Все, що я могла сказати в Генеральній прокуратурі за енну кількість годин, я все сказала, моя позиція не змінювалась, незалежно від того, хто, де, коли, тому що моя позиція абсолютно чітко науково обґрунтована. Науково, доказово обґрунтована, я так в житті поступаю. Тому, якщо ти говориш правду, то потім ти ніколи не помилишся в пошуках якоїсь іншої позиції. Ще хотіла вам доповнити щодо до першого питання, як воно все в мені поєднується, то безперечно, перше, це медицина, це здоров'я людей, і це чітке розуміння, що я знаю, що зробити, як це зробити, чітко розумію свій простір, свою мету, куди я рухаюсь. І все решта, воно є таким паралельним курсом іде. І насправді я ніколи не планувала бути співачкою, навіть не мріяла і не планувала будувати музей. Я думаю, що якась доля є, ти йдеш, тебе обирають і кажуть, неси, і ти несеш. Якщо цю взяв вагу або висоту, тобі кажуть, ага, цю взяв, давай далі, йдеш далі. Щодо співачки можна маленьке уточнення. Я читала, що в одній з анкет ви написали, що у вас немає ні звуку, ні голосу, і ви не можете брати участь у художній самодіяльності. Перша співачка з такими всілякими титулами і регаліями. Ви змінили свою точку зору до тої анкети? Чи? Насправді, у мене як тоді не було голосу, так і зараз його немає. Але якщо співаєш душею, то люди це сприймають. Можна мати, я думаю, що ви знаєте, багато випадків, да, коли насправді співали люди, у яких не було сильного голосу. Інколи слово правди, якщо воно сказано тихо, то його почують. А слово брехні, яке кричать в рупор, то його можна і не почути, якщо хочеш. А ну чим працюєте зараз в цій сфері? В якій сфері? Ну, то я виконавець українських романсів. Як автор-виконавець українських романсів, думаю, що б такого цікавого зробити, щоб і самі було цікаво і приємно, і людям душу зігрівало. Я думаю, що говорити нема сенсу про те, над чим працюєш. Я про медицину можу розповідати, знаєте, коли там у мене все чітко, а коли прив'язан там до музи, до натхнення, то це такий трошки інший вимір. А тоді звідки черпаєте це натхнення? Я його не черпаю, воно до мене само приходить.
питання. Так. Що було на ваш вибір? Відповідальність вашої родини і традиції, чи покликання це таке? Вибір чого? Професія ваша як лікаря. Ви знаєте, я чесно думаю, що я її не вибирала, вона мене вибрала. Тому що потім вже, коли мені якийсь час задавали таке запитання, я думала, що у мене якби вибору не було. Навколо були одні лікарі, я п'яте покоління лікарів в родині. І вже в нас шосте пішло. І я думала, що просто із-за того, що я нічого не бачила, знаєте, іншого, як курчатко. Навколо лікарі, так думаю, що це весь світ. Але на прикладі власних дітей зрозуміла, що це зовсім інакше. У мене тільки одна дитина, можливо, друга ще найменша, ще точно не знаю, має вроджене милосердя. От без цього можеш бути будь-ким, лікарем не можеш бути, тому що лікар – це інша, правильно сказати, каста, але це каста не якісь щось надлюдське, це люди, які отримують внутрішнє задоволення від почуття милосердя, коли ти служиш людям. Потрібно вміти це робити і робити це з задоволенням, служити людям і віддавати себе, бо якщо ти від цього не отримуєш внутрішнього задоволення, то ти ніколи не будеш щасливим. А якщо ти не щасливий тим, що ти робиш, ти не можеш зробити інших щасливими. Так от, внутрішнє почуття милосердя, такого служіння людям, в мене є тільки у однієї старшої дочки, яка з дитинства, для неї милосердя було найважливіше. Це було видно от від маленького дитятка, що вона для людей. І тепер, маючи дітей чотирьох, я розумію, що нам потрібно в суспільстві тих людей, які мають це милосердя, які готові брати на себе відповідальність за життя інших людей. У мене є близька дуже моя подруга, вона професор також, але в галузі культурології, мистецтвознавства. Я коли заходжу до неї і дивлюсь, які в неї книжки розкладені, а потім приходжу додому і дивлюсь, які в мене книжки розкладені, і ходить моя Софійка по книжках, каже: «Мама, о, це рак, це меланома». Вона вже точно знає, відрізняє, вам розкаже. І насправді, якщо сказати тих людям, скільки би ви, умовно, вам би запропонували там величезну зарплату і сказали, от від цього дня ви змушені бути служити людям і тільки лікувати, тільки спілкуватись з хворими людьми, які помирають, ви їх будете проважати кожного дня, ви б не погодились. Тому що для цього потрібно мати інший певний якийсь стан душі. Я взагалі про людей кажу. Так от тих людей, які мають цей стан, їх суспільство в усіх країнах береже. Тому що це люди іншої ментальної моделі. Цих людей не можна виховувати, цих людей не можна навіть навчити цьому. Це або воно є, або його немає. І знов таки на прикладі старшої своєї доньки, вона прийшла в 6 класі до мене і каже: «Мамочка, я, мабуть, не буду лікарем». Я кажу: «Доцінька, чого ж ти так вирішила? Ти ж наче хотіла, я ніколи нікого не примушую». Вона каже: «Знаєш, з мене в школі всі сміються». Я кажу: «Чого ж тебе сміються?» Каже: «Ну що, ти будеш лікарем? Це всі лікарі, по-перше, жебраки, по-друге, крадуть, по-третє, взагалі не люди». Оце, пам'ятаєте, кампанія, яка йшла, що всі вороги, головні вороги держави – це лікарі. І я кажу: «Ага, ну добре». Це був один раз, що я пішла до школи. Прийшла до класного керівника і кажу: «Якщо ви протягом півроку не зробите в класі культ лікаря, я забираю дитину зі школи, мені оцінки байдуже». Тому що дитина, яка має призвання, і внаслідок цього суспільного впливу вона буде нещаслива по життю, я з цим миритися не буду. І що ви думаєте? Я кажу: «Як хочете, аптечка, хтось палець, всі в докаті». Тобто можна виростити і зробити людину потрібною. Тому що для лікаря насправді кількість грошей, яку він отримає, вона не важлива. Для нього важливе визнання. Ну що ви думаєте? Я маю результат сьогодні з Катіного класу. 8 випускників навчаються в медичному університеті. І всі вони найкращі, всі вони добрі, і всі вони розуміють, що вони можуть допомагати людям в цьому їх служінні. Тому
насправді вибір він всередині нас. Шановні, зустрічі пані Ольги розплановані заздалегідь, тому я прошу поставити останнє запитання і будемо дякувати нашій гості за такі цікаві відповіді, за таку відверту розмову. Я думаю, що ми сьогодні всі почули дуже цікаві, важливі відповіді і зможемо донести їх до читачів. Якщо немає запитань, є питання, причому я теж читала, що найвища ваша кар'єра це ваші четверо дітей. Що ви з цього приводу можете сказати? Вони для вас. Суть, ви маєте на увазі, чи я вже готова зупинитися? Ні, я думаю, що не треба зупинятися. От діти для вас в житті це що? Я вважаю, зараз трошки переверну ваше запитання знову таки до. От моди, лікарі, алкоголь, тютюнопаління. На сьогоднішній день в державі створена многодітна мать. І діти з багатодітної родини, це не звучить гордо. Тобто вони в школі на сьогоднішній день, якщо говорити, це діти, які отримують подачки від держави, які ходять в поношеному одязі, взутті, які, до яких суспільство ставиться так, як це правильне слово таке сказати? Зневажливо. Трошки жалюгідно, знаєте, так. Так у них, так їм не повезло. Так. То які подачки, виплати, які будуть працювати, якщо в суспільстві роль жінки, насправді, головна мета якої – це народити, виховати достойного члена общества. У мене колись було не опубліковане одне інтерв'ю. Це один раз в житті було, коли інтерв'ю не опублікували. В Сполучених Штатах Америки феміністичний журнал брав інтерв'ю. Брали. І останнє запитання, яке було, мене спитали, як я бачу, що я можу зробити для того, щоб Верховна Рада в Україні працювала інакше. Я сказала, що я думаю, що треба народити двох хлопчиків, виховати їх нормальними, моральними, чесними, щоб вони стали гарними людьми в цьому суспільстві. І що насправді головна роль жінки, нам нема що з чоловіками мірятись. І нема що порівнювати оперу і балет. Ні їм до нас, ні нам до них, нема що рівнятися. Жінка може все досягнути, що вона хоче в цьому житті, абсолютно впевнена. І нема що звалювати, що я жінка, що я не жінка. Все, що хочеш, гарантую. Тільки поставити собі за мету це зробити. Тільки питання, чи якщо жінка щаслива бути вдома господаркою, я її поважаю і шаную, тому що це шалено тяжкий, це неймовірно тяжка праця. І я кожній жінці, яка тягне на себе чоловіка, дітей, їх виховує, повертаючись ще до виховання дітей. Сьогодні головна наша помилка, що ми вважаємо, що нам суспільство має наших дітей виховувати. Дитячий садочок, школа, інститут. Це не так. Ми маємо те, що ми маємо, тому що суспільство виховує наших дітей. Тому роль жінки, роль матері, вона не перевершена. І держава має опікуватись і виховувати жінок. Ще вам таку цікаву розкажу. В одному з своїх родичів він був останній начальник головного поліцейського управління царської Росії. Багато нас всіх було, і революціонерів, і російських генералів, і генерал Хорунжий, всього чого. Залишилась книга, його мемуари, де він описував, як їх вчили. Так він писав, що у нас в цьому вишколі, де нас готували, були предмети двох груп. Група А і група Б. До групи Б відносились математика, фізика, астрономія, хімія, іноземні мови, повністю перераховано. І якщо... А до групи А відносилась мораль, чесність, людяність, патріотизм, духовість. Це були окремі предмети. І якщо студент отримував погані показники по предметах групи А,
а добрі по кількісних, по предметах групи Б, він ніколи не міг стати державним службовцем взагалі. Він міг займати будь-яку, але йти по державній кар'єрній сходинках він не міг. А то якщо він отримував десь, не дотягав там кількісні показники, у нас взагалі такого немає. У нас навіть ідеології такої немає, що те, що сьогодні ми отримаємо, це рівень професії, а освіта. Освіта – це взагалі рівень культури, моралі людської. Що ти розумієш, як ти світ сприймаєш? Оце освіта твоя. А все решта – це вже ремісло, як раніше казали. От у мене ремісло, я є лікар. Оце моє ремісло. А освіта, і що ми, яку ми освіту даємо дітям, що ми хочемо змінити. Тому питання сьогодні не в грошах в нашій державі, питання сьогодні в нашому відношенні, в нашій надлюдській терпеливості, в нашій переляканості, в нашому небажанні єднатися, в нашому небажанні розуміти, що ми сьогодні вирішуємо, ми сьогодні приймаємо рішення. І якщо ми його приймемо, то безперечно ми можемо змінити розвиток подій. Дякую вам.